Я вітаю глядачів каналу Миколаїв. Це програма «Це вас хвилює». Я Тетяна Мілякіна. Як завжди, по середах ми спілкуємося з юридичних питань. Ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 47-63-37. Якщо у вас буде це питання до нашого гостя, я зараз представлю нашого гостя, можете ставити їх за телефоном прямого ефіру. Отже, у нас сьогодні в студії Інна Ключник, начальник Миколаївського міського відділу державної реєстрації актів цивільного стану головного територіального управління юстиції в Миколаївській області. Вітаю вас, пані Доброго Інна. Дня. Дякую, що відгукнулися на наше запрошення сьогодні з нами. Я хочу проанонсувати, трошки сказати тему нашого ефіру. Сьогодні ми будемо говорити про порядок державної реєстрації і, власне, про порядок державної реєстрації новонародженої дитини, які новації відбулися. Будемо говорити про реєстрацію шлюбу, також які новації відбулися в цьому плані. І спочатку, на початку нашої розмови, давайте познайомимо все ж таки, які функції виконує сьогодні відділ державної реєстрації актів цивільного стану. Відділи державної реєстрації актів цивільного стану на сьогодні займаються питаннями щодо державної реєстрації народження дитини з одночасним визначенням її походження, державна реєстрація шлюбу, розірвання шлюбу, зміна імені, реєстрація смерті, поновлення втрачених актових записів цивільного стану, а також видача повторних документів щодо державної реєстрації актів цивільного стану та видача витягів про державну реєстрацію актів цивільного стану. Також займаємося ми питаннями щодо внесення змін до актових записів цивільного стану, якщо там були якісь помилки. Знаю, що останнім часом, з початку року, відбулися певні зміни в законодавстві, в сімейному законодавстві щодо реєстрації дітей новонароджених. Давайте поговоримо зараз детальніше про це, власне, що відбулося. Державна реєстрація народження дитини, як я вже зазначила, відбувається з визначенням її походження. Змін, також у нас є деякі зміни, але ми чекаємо змін, все-таки це залежить від Верховної Ради, якщо вони приймуть законопроект, який зареєструвало Міністерство юстиції України щодо державної реєстрації актів цивільного стану. Але зараз я наших телеглядачів хочу познайомитись, яким чином взагалі відбувається державна реєстрація народження дитини. На сьогоднішній день державна реєстрація народження дитини може бути проведена у пологовому будинку безпосередньо. Тобто це один із сервісів Міністерства юстиції України, який дуже успішно працює з 2015 року на території всієї України. Що батькам необхідно знати про державну реєстрацію? Справа в тому, що державна реєстрація народження дитини відбувається протягом місячного терміну з дня народження дитини. Тобто батьки повинні вкластися в цей зазначений термін. Якщо батьки не своєчасно зареєструють народження дитинки, то відносно даних батьків буде складено адміністративний протокол щодо порушення норм статті 144 Сімейного кодексу України. Власне, терміни не змінилися. Я пам'ятаю, з особистого досвіду був місяць, і, власне, так, місяць, і залишився. Як позитивно хочу відмітити те, що був запроваджений пілотний проект щодо реєстрації народження дітей безпосередньо в пологовому будинку, і з кожним роком кількість протоколів про адміністративне, відповідальність батьків зменшується, тому що батьки мають таку дуже вдалу можливість зареєструвати своїх дітей, не ходячи до відділів державної реєстрації актів цивільного стану. Які необхідні документи? В першу чергу, це повинно бути паспорти батьків, які посвідчують їх особу. Якщо батьки перебувають у шлюбі, свідоцтво про шлюб. І самим основним документом, який посвідчує факт народження дитини, це є медичне свідоцтво про народження дитини. Воно видається безпосередньо в пологовому будинку. А відрізняється подача документів, взагалі процедура батьків, які не перебувають у шлюбі, від тих, які перебувають у шлюбі? Відповідно до діючого сімейного законодавства, батьки, які перебувають у шлюбі і у них народилася дитина, вони автоматично стають батьками новонародженої дитини. Тобто вони записуються батьком і матері у свідоцтві про народження. Але якщо батьки не перебувають між собою у шлюбі і папа виявив бажання визнати батьківство відносно дитини,
дитини, ну так як в народі говорять, дати прізвище своїй дитині. Значить, то реєстрація народження таких дітей здійснюється в присутності обох, батька і матері. Вони пишуть спільну заяву про реєстрацію визнання батьківства відповідно до вимог статті 126 Сімейного кодексу України. І уже в безпосередньо в цій заяві зазначають, яке вони бажають чи присвоїти прізвище дитини. Чи залишити прізвище дитині за прізвище матері, чи присвоїти дитині прізвище батька. І інший, і ще є такий вид реєстрації, якщо мама взагалі не перебуває у шлюбі, і відносно даної дитини ніхто не визнав батьківство. Знову ж таки, повернемося до термінології народної, мама одинока, так говорять. Значить, реєстрація народження дітей таких буде відбуватися відповідно до статті 135 Сімейного кодексу України. Тобто, відомості про батька дитини будуть записуватися за заявою мами. Прізвище батька та дитини буде присвоюватися за прізвище матері, а ім'я по батькові батька буде записано за заявою мами. Видача довідки про місце реєстрації? Справа в тому, що із кінця 2016 року Міністерством юстиції України запроваджено іще такий один пілотний проєкт, який покращує надання адміністративних послуг у сфері державної реєстрації актів цивільного стану нашим громадянам. Тобто, для того, щоб коли народилася дитина, її необхідно зареєструвати, тобто прописати. В неї повинно бути певне місце проживання для того, щоб батьки могли в подальшому оформити соціальну допомогу при народженні дитини. Значить, на сьогоднішній день ми дуже тісно співпрацюємо з Центром надання адміністративних послуг. Саме зараз вони займаються питаннями щодо реєстрації, зняття з реєстрації фізичних осіб. І ми також беремо від батьків документи. Це повинна бути обов'язкова заява папи або мами, за якою адресою необхідно зареєструвати дитину. Тобто реєстрація місця проживання дитини, якщо батьки зареєстровані за одною юридичною адресою, значить реєструється автоматично там і дитина. Але якщо папа і мама мають різні реєстрації, то тут уже за бажанням батьків, до кого із батьків буде прописана дитина. Значить, заповнюється заява, оплачується адміністративний збір в розмірі 13 гривень 60 копійок, батьки пишуть заяву, долучають ксерокопію паспорта, і ці відповідні документи ми передаємо до Центру надання адміністративних послуг, які проводять реєстрацію місця проживання дитини, видають довідку, і ми вже цю довідку безпосередньо вручаємо батькам у пологовому будинку. А також батьки можуть самі звернутися, ми можемо передати пакет документів туди, до Центру надання адміністративних послуг, і за бажанням батьків, батьки можуть самі звернутися і отримати там уже готову довідку. Наскільки я розумію, певний чином збереглася, є такі інновації в пологовому будинку реєстрації, так, безпосередньо, але можна звернутися і протягом місяця до відділу? Відділу, так, то зовсім за вибором, можна, за вибором батьків, так. Але хочу сказати з досвіду роботи, що 80% малюків, які народжуються в пологових будинках, отримують свідоцтво про народження безпосередньо в пологовому будинку. Тобто нашим молодим батькам їм зручно, так, їм цей вид якби сервісу дуже подобається. Ну, треба отримують, вірніше, довідку про народження дитини в пологовому будинку безпосередньо батьки, які визначилися з прізвищем, ім'ям та по батькові. Якщо ні, у них є ще термін протягом місяця. Що ви можете сказати про присвоєння прізвища, ім'я та по батькові? Справа в тому, що якщо папа із мамою перебувають у шлюбі і мають спільне прізвище, то це прізвище автоматично присвоюється і дитині. Але якщо мама з папою мають різні прізвища, то прізвище дитини може бути присвоєне за бажанням батьків. Тобто, або за прізвищем папи, або за прізвищем мами. Значить, для цього треба обов'язкова згода обох. Але якщо вони не можуть визначитися, яке ж дати прізвище, мама, наприклад, хоче своє, папа своє, ну як же ж тут владнати це питання, і тому законодавець визначив таке поняття, якщо папа з мамою не можуть визначитися, яке прізвище присвоїти дитині, вони можуть їй присвоїти подвійне прізвище. Тобто, і тут же знову ж таки на вибір батьків, з якого прізвища буде починатися прізвище дитини, чи з прізвища мами, чи з прізвища папи. Тобто, Одні складні питання для
не батьків. Да, ну, тобто, да. Але якщо вже батьки зовсім не можуть визначитися із прізвищем дитини, до речі, у нас такі випадки бувають, то таке питання потім регулюється або через органи опіки і піклування, або через суд. Ну, навіть так, можливо. Да, да. У нас за мою практику вже було два таких випадки, коли питання вирішилося в судовому порядку, тому що батьки ну ніяк не могли визначитися, яке ж прізвище дати дитині. Ну, побажаємо батькам, щоб вони швидко визначалися і отримували отакий більш зручний спосіб довідки. Які плануються новації щодо реєстрації нового народженого? Значить, ми говорили з вами про статтю 135 Сімейного кодексу України «Одинока мама». Там, де записуються відомості про батька дитини за заяву матері та батька. І зараз у суспільстві в нас постало питання, і це, до речі, є одне із новацій Міністерства юстиції України про законопроект, який я говорила раніше, зареєстрований у Верховній Раді, про те, що не записувати відомості про батька дитини, тобто ставити прочерк. Якщо ви пам'ятаєте, така норма права була у нас до 1960 року, тобто якщо мама не перебувала у шлюбі, вона відомості про батька взагалі не могла не записувати. Тобто по батькові дитині присвоювалось за бажання мами, там, чи Миколаєвич, чи Іванович, як мама зазначила, а там, де відомості про батька дитини, проставлялися прочерки. А в 60-х роках внесли зміни до кодексу про шлюб і сім'ю, який діяв на той момент, і визначилися, що все-таки з метою захисту прав дитини необхідно відомості про батька все-таки зазначати, щоб графа не була пустою. Але так, як ми зараз йдемо, є європейською країною, яка приєдналася до Євросоюзу, і взагалі для того, що зараз наші громадяни України дуже багато мандрують, в тому числі за кордон, і для того, щоб вивести дитину за кордон, необхідно обов'язково згода батька і матері. Ми будемо говорити в конкретному випадку про батька. Необхідна згода для того, щоб привезти дитину. На сьогоднішній день, щоб привезти дитину, необхідно взяти мамі витяг про реєстрацію народження дитини відповідно до статті 135 Сімейного кодексу України. Даним витягом буде підтверджуватися, що батька у дитини немає, що відомості про нього записані за заявою матері. Ну і в подальшому для того, щоб наші мами не зверталися за цим витягом, вони можуть бути взагалі не записувати відомості про батька, тобто буде у свідоцтві про народження стояти прочерк. Значить, Міністерством юстиції було дано доручення органам державної реєстрації актів цивільного стану в минулому році провести моніторинг, опитування серед мам, які народили дітей, не перебуваючи у шлюбі, як вони бачать це питання. І за статистикою, 43% мам визначилися з тим, що не потрібно вносити відомості про батька дитини. І 57% все-таки визначилися з тим, щоб цю норму дотримувати. Ну і таким планом, щоб ні в якому разі не порушувати права не 43%, не 57%, Міністерство юстиції зараз зареєструвало законопроект, яким буде дозволятися за бажанням матері. Якщо вона бажає внести відомості про батька за своїм прізвищем, вони будуть внесені. Якщо вона бажає прочерк, значить буде прочерк. От таке планується нововведення іменно безпосередньо щодо реєстрації народження дитини. Давайте ще таке висвітлимо питання стосовно того, яким чином зареєстрована, може бути зареєстрована і реєструється новонароджена дитина на територіях окупованих. З 2014 року Автономна Республіка Крим була признана такою, яка є тимчасово окупованою територією. І, на превеликий жаль, приєдналися потім до цієї термінології Донецька та Луганська області. Але там на території проживають громадяни України, які бажають отримати, народжуються, звичайно, там діти, і вони бажають отримати свідоцтво про народження дитини саме українського зразка. Значить, для цього батькам
необхідно звернутися до відділу державної реєстрації актів цивільного стану будь-якого, які їм ближче, наприклад, доїхати. Якщо це Автономна Республіка Крим, то більшість громадян звертається до відділів Херсонської області або до Миколаївської області. І Луганський, Донець також до нас приїжджають такі громадяни щодо реєстрації народження дитини. Значить, яким чином відбувається державна реєстрація? Батьки звертаються до відділів державної реєстрації цивільного стану. Звичайно, ми їм відмовляємо, тому що у нас немає підстав для проведення державної реєстрації. Значить, для проведення державної реєстрації, як я раніше говорила, необхідно було медичне свідоцтво про народження дитини, яке затверджено наказом Міністерства юстиції та Міністерством юстиції України. Значить, якщо такого медичного свідоцтва встановлення зразка немає, то і немає рішення суду про встановлення факту народження дитини, тому у нас немає ніяких підстав зареєструвати. Ми видаємо батькам відмову, що ми не можемо зареєструвати, тому що не визначений даний порядок, і рекомендуємо їм звернутися до суду. І відповідно до статті 257 Цивільного процесуального кодексу України, батьки подають позов до суду щодо встановлення факту народження дитини. І коли суд виносить рішення, що все-таки встановити, що певна дитина народилася там в певний час і в певному місцевості, ми вже виконуємо дане рішення суду. Можливо, я вам зараз розповідаю, ви думаєте, рішення суду, це можливо, буде 10 днів, там цілий місяць. Тривало. Але да, я хочу сказати, що Міністерство юстиції передбачило ці всі факти, і вони визначилися з тим, що дане питання необхідно вирішувати протягом однієї доби. Тобто громадяни звертаються, отримують відмову у відділі державної реєстрації актів цивільного стану. За бажанням громадян ми їм допомагаємо складати позовну заяву до суду. Тут же відправляється до суду. Готуємо цей пакет документів і батькам рекомендуємо звернутися до суду. Суд, отримавши це позовну заяву, приймає безпосередньо її до розгляду. І в цей же самий день виносять рішення з даного питання, і дане рішення набирає чинності в день його проголошення. І батьки повертаються, і вже на підставі цього рішення суду отримують свідоцтво про народження дитини встановленого зразка. А звертатися треба особисто, чи можливо за допомогою електронних ресурсів? На сьогоднішній день можна звернутися за допомогою електронних ресурсів, але якщо у вас немає електронного цифрового підпису, вам необхідно буде протягом 3 робочих днів звернутися до відділу і все-таки поставити свій підпис для того, щоб він був. А для суду, звичайно, повинно бути особисте звернення або звернення за дорученням, тому що там необхідно буде сплачувати ще й судовий збір. Я бачу, у вас є інформація щодо прізвищ, які найчастіше, так, напевно, найпоширеніші імена, можете сказати зараз. Значить, справа в тому, що так склалося час, якщо до 91-го року батьки визначалися з іменем дитини суто відповідно до орфографії української мови. Тобто, щоб це було ім'я, яке визначено словником власних імен дітей. Починаючи із 91-го року, батькам надано дозвіл називати свою дитину так, як він забажає, і ні в якому разі органи державної реєстрації актів цивільного стану не можуть відмовити батькам в присвоєнні імені дитини таке, яке вони визначилися. Я хочу сказати, що наші громадяни, кожен по-різному називає своїх дітей, по-різному прив'язує значення даного імені до цієї дитини. Хочу сказати, спочатку ми почнемо з тих імен, які такі є неординарні. Давайте неординарні. Наприклад, Тимур Айбарс. Справа в тому, що відповідно до Сімейного кодексу України батьки мають право присвоїти дитині два імені. Але якщо це вимагають їхні національні традиції, то може бути присвоєно і більше імен. Значить, Марк Лука, Ніко, Она, Софія Марая, Христина Меланія, Ал Кіріл, Аніта, Антоніно Кірк,
Божена, Ася, Асія, Вазген, Вероніка Ліса, Геворг, Графіня, Джесіка, Явус, Евеліна Сама, Елів Су, Ізабель Євгенія. Це все прізи, ім'я, власне, зареєстровані на території Миколаївської. На території міста Миколаєва. Да, це безпосередні такі ім'я, які носять наші маленькі миколаївці. Пані, у нас ще є кілька, небагато хвилин, але хотілося поговорити про державну реєстрацію шлюбу. В цьому, які новації в цьому питанні, які новації відбулися? Значить, державна реєстрація шлюбу відповідно до сімейного кодексу відбувається, значить, шлюбний вік для осіб встановлено 18 років. Встановлено місячний термін на реєстрацію шлюбу. Але з моменту подачі заяви, значить, але враховуючи всі нововведення і наше сучасне життя, для того, щоб наречені не чекали місячний термін, зараз на території всієї України працює пілотний проект щодо реєстрації шлюбу за добу. Якщо в наречених є бажання зареєструвати цей шлюб за добу, вони подають заяву до організатору проведення цієї шлюбної церемонії, визначається зручним для них часом та датою, і працівники відділу вже безпосередньо реєструють сам шлюб на місці, де визначилися наречені. Значить, які відбулися новації? Значить, з 1 жовтня 2016 року не представляються штампи в паспортах про реєстрацію шлюбу. Тобто наречені, одружившись, вони отримують, і знову ж таки нова новація, отримують два свідоцтва про шлюб. Тобто раніше видавалося одне свідоцтво про шлюб, зараз видається два чоловікові навіщо? І дружині. Скажіть, будь ласка. Значить, в першу чергу це ніякому разі, щоб не порушити права не нареченого, не нареченої. В зв'язку з тим, що штампи в паспортах не проставляються, тому видається два свідоцтва. Але тут хочу з вашого дозволу забігти наперед і попередити всіх громадян. Якщо думають, якщо штамп в паспорті не проставляється, значить можна кожен день ходити і одружуватися. Про це ніхто не буде дізнаватися, то хочу їх сказати, що це зовсім не так. Коли особи приходять і подають заяву на державну реєстрацію шлюбу, ми в обов'язковому порядку проводимо перевірку в державному реєстрі актів цивільного стану громадян. Він діє по всій Україні, вся база даних зібрана відносно всіх осіб, які реєстрували будь-які події, пов'язані з державною реєстрацією актів цивільного стану на території України. І тому дуже легко ми можемо визначитися, в шлюбі вони чи не в шлюбі. Ну, звичайно, є електронна база даних. Так. Да. Щодо місця реєстрації шлюбу. Значить, місце реєстрації шлюбу може наречені провести і подати заяву незалежно від місця своєї прописки та місця проживання. Якщо, наприклад, ви йдете в Києві по Хрещатику, зустріли своє кохання, а прописані там ви в Миколаєві, а інша особа в іншому місці, і у вас є нагальна потреба подати заяву на реєстрацію шлюбу, тобто ви зможете звернутися в будь-який відділ чи в Києві, чи в будь-якому іншому місці подати заяву на державну реєстрацію шлюбу. Тобто прив'язки, як раніше було конкретно до певного місця проживання, можна подавати було заяви, зараз немає. Ну, цьому екстратериторіальність, так, в нагоді електронна база даних. Скажіть, будь ласка, ви назвали, що є таке певне поняття, як шлюбний вік 18 років, так? Але все ж таки можливо надавати право на отримання реєстрації шлюбу щодо рішення суду. В яких випадках це відбувається? Значить, справа в тому, що якщо особи бажають зареєструвати шлюб до визначеного шлюбного віку, то це право їм може надавати тільки суд. Відповідно до Сімейного кодексу України цей термін може бути скорочено тільки з 16 років. Якщо особі виповнилося 16 років і на те є безпосередні підстави, значить на сьогоднішній день законодавцем визначаються дві підстави – це вагітність нареченої або вже у них народилася спільна дитина, і цього потребує існує якась загроза для цієї особи, і це захищає її інтереси, то в обов'язковому порядку, коли суд виносить дане рішення, підставою для зниження шлюбного віку буде у нас саме рішення суду.
Я вам дуже дякую. На жаль, час ефіру вже сплинув. У нас ще є одне питання. Давайте на наступний ефір вже перенесемо, власне, під час нашого наступного спілкування. Я нагадаю, сьогодні ми говорили про державну реєстрацію актів цивільного стану. У нас в студії була начальник Миколаївського міського відділу державної реєстрації актів цивільного стану Головного територіального управління юстиції в Миколаївській області Інна Ключник. Я дякую вам, пані Інна, дякую вам, шановні глядачі, за увагу. Дякую вам за запрошення.